Вітаю вас! Сьогодні я хочу розповісти про національний гімн України. Гімн – це пісня урочистого характеру, що є музичним символом певного народу і його держави. Слово «гімн» грецького походження. В античні часи ним називали величальні пісні на честь богів. У наш час гімн інколи створюють на честь міст, громад та навіть підприємств. Але все ж найголовніше значення цього слова – урочиста пісня, що офіційно є символом певного народу та держави. Державний гімн України – один з головних державних символів поряд з прапором і гербом. Державним гімном є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла Україна» і «Слава і воля» – слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Офіційно його музичну редакцію ухвалила Верховна Рада України 15 січня 1992 року. Слова гімну затверджено Законом про гімн України 6 березня 2003 року. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй стороні. Діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Створення українського гімну бере початок з осені 1862 року, коли на одній з вечірок у Павла Чубинського, українського етнографа, фольклориста і поета, сербські студенти, що навчалися в Київському університеті, співали патріотичну пісню, в якій згадувався цар Душан, і в приспіві були слова «Серце біє і кров ліє за свою свободу». Чубинському пісня дуже сподобалася, і він раптом подався в іншу кімнату, а через півгодини вийшов звідти з готовим текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку тут же проспівали на сербський мотив. Ще які дослідники вважають, що на написання також вплинули мотиви мазурки «Єще Польська не згинела», яка згодом стала польським гімном. Марш Домбровського на той час був популярним серед народів, що боролися за незалежність. Зокрема, на мотив цієї польської пісні словацький поет Само Томашек написав пісню «Гей, слов'яни», що була гімном Югославії у 1944-2003 роках. Інша відома версія цієї пісні – болгарська «Шуми Марица», яка стала гімном Болгарії у 1886-1944 роках. Поширення вірша Павла Чубинського серед українських гуртківців сталося дуже швидко. Вже 20 жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгоруков дав розпорядження вислати Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюдину на проживання в Архангельську губернію.
Перша публікація вірша Павла Чубинського відбулася у львівському журналі «Мета» 1863 року у 4 номері. Отримавши поширення на Західній Україні, вірш не пройшов повз уваги релігійних діячів того часу. Одним з них – отець Михайло Вербицький, знаний композитор, свого часу захоплений віршем Павла Чубинського, написав музику до нього. Вперше з нотами його було надруковано у 1865 році. Як державний гімн почав використовуватись у 1917 році. 1939 року «Ще не вмерла Україна», затверджений гімном Карпатської України. Січня 1992 року музичну редакцію державного гімну затвердила Верховна Рада України. Тільки 6 березня 2003 Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, котрий запропонував президент Леонід Кучма. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Цей закон підтримали 334 народних депутати. Проти висловилися 46, що зареєструвалися для голосування. Не брали участі в голосуванні фракція Соцпартії і комуністи. З прийняттям цього закону стаття 20 Конституції України набула завершеного вигляду. В останні роки з'явилося багато варіантів сучасних аранжацій гімну України, що говорить про піднесення національної свідомості і, справді, народної популярності цього твору.
Це все, про що я хотів сьогодні вам розповісти. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі. Але тоді поспілкуємося на іншу тему.